Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Уночі знову лунали вибухи. Російські військові атакували Одеську область балістичною ракетою. Удар припав на цивільну інфраструктуру в промисловому районі. Пошкоджено адмінбудівлю. Люди не постраждали, повідомили в силах оборони півдня України. Не припиняються обстріли і сусідньої Херсонської області. Там зруйновано житлові будинки, школи та магазини. Поранення дістали двоє мирних жителів. В Антонівці артилерійські снаряди вибухнули на території школи та дитячого садка, а в Кизомисі практично повністю зруйнована приватний будинок. Вдень російські військові били по Дніпровському районі Херсона з артилерії та мінометів. У результаті пошкоджено дві багатоповерхівки та навчальний заклад. Поранено двох літніх чоловіків, в обох черепно-мозкові травми, контузії та осколкові поранення, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області. В Одесі затримали паліїв військових автомобілів. Цього разу на ворога працювали не підлітки, а злочинець-рецидивіст та його приятель-наркоман. Фігуранти спочатку об'їжджали міські вулиці та фіксували місця паркування автомобілів, за кермом яких перебували військовослужбовці. Цю інформацію вони передавали своєму російському куратору, а потім спалювали авто і переховувалися за різними адресами. Таким чином вони спалили службову автівку бійця з бригади ЗСУ, яка дислокується на території регіону. Після цього вони намагалися залягти на дно, щоб пізніше продовжити серію підпалів. За даними слідства, один із затриманих, раніше судимий, наркодилер з Одеси. У спільники він залучив свого знайомого, який за дозу наркотику погодився на протиправні дії. Паліям загрожує до 12 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі СБУ. Прапори від військових, нове місто-партнер, плани щодо будівництва в Одесі, сміттєспалювального заводу. Депутати міськради в ході чергової сесії обговорювали питання, які стосуються як повсякденного життя міста, так і плани на майбутнє. 10-й армійський корпус сухопутних військ Збройних сил України передав Одесі прапор, а також відзнаку та подяку за сприяння обороноздатності України та допомогу ЗСУ, підписано командиром корпусу генерал-майором Віктором Ніколюком. З такої події розпочалася чергова сесія міськради. Це подяка від вас нам, а ми – це наш обов'язок. Наш обов'язок сьогодні всьому суспільству допомагати Збройним силам. І всі тут присутні без виключення. Ми збираємося миттєво, ми обробляємо всі заявки, всі звернення до нас Збройних сил і буквально за годину приймаємо рішення, збираємось і виділяємо кошти на те, щоб ми як можна швидше закінчили цю війну нашою перемогою, безумовно. Міський голова Геннадій Труханов попросив передати військовим гарячий одеський привіт і наголосив, що Одеса завжди була і буде поряд зі Збройними силами. Тих, хто вже не повернеться з війни, присутні вшанували хвилиною мовчання. У Одесі з'явилося нове місто-партнер Майнц. Це невеличке місто є одним з головних культурних центрів Німеччини. Говорили на сесії міськради і про партнерство з Японією. Воно стосується проєкту будівництва об'єктів власної генерації. Перед нами стоїть колосальне завдання щодо створення власної генерації всередині міста для сталого тепла, воду та енергопостачання, підкреслив міський голова Геннадій Труханов. Спільно з урядом Японії та ПРООН реалізується проєкт будівництва об'єктів власної генерації на базі газопорошневих машин загальною потужністю близько 30 мегаватт. Міжнародні партнери надають Одесі обладнання, когенераційні машини мають бути поставлені в Одесу в листопаді поточного року. Всі інші витрати щодо землеустрою, встановлення і підключення обладнання, підведення мереж лягають на місто. Також депутати погодили розробку проєкту землеустрою для відведення земельної ділянки площею 4 гектара комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси під реалізацію проєкту будівництва сміттєспалювального заводу, що буде виробляти електрику та тепло. Ми довго до цього йшли і ось сьогодні маємо чітке розуміння, що і як нам робити. Оформлення земельної ділянки дозволить розпочати розробку проєктної документації. По суті, свої наміри ми зафіксували ще у 2022 році, коли погодили схему теплопостачання міста Одеси, яка включає будівництво такого заводу.
Крім того, наразі створена робоча група з японськими партнерами, які розробляють для нас майстер-план з відновлення Одеси. До нього увійде і проєкт будівництва сміттєспалювального заводу. І ще одне питання, яке пов'язано з енергопостачанням – це робота світлофорів під час відключення електрики. Як повідомили в ході засідання, комунальна установа СМЕП продовжить облаштування світлофорів міста блоками резервного живлення. Наразі не залежить від відключень світла кожний третій світлофор. Дані джерела безперебійного живлення здебільшого дозволяють їм працювати в середньому там, від 3 до 5 годин. На даний час закуплено додатково було 33 джерела безперебійного живлення збільшеної потужності, які дозволяють працювати від 8 до 10 годин. Вони встановлені на 25 основних перехресть, які були визначені спільно з патрульною поліцією як саме завантаження. Найближчим часом ще 49 світлофорних об'єктів отримують автономні джерела живлення. Це власні запаси підприємства, і воно вже є в наявності та готові до монтажу, запевнив чиновник. Також депутати підтримали звернення до центральних органів влади щодо визначення критичним центру екстреної медицини та медицини катастроф та затвердження механізму бронювання, щоб місто-мільйонник не залишилося без швидкої медичної допомоги. При обговоренні цього питання виступаючі зазначили, що рішення про визначення центру закладом, що є критичним, вже було прийнято, але на практиці воно поки що певним чином не працює. Сімейний бізнес із переправлення чоловіків за кордон. В Одесі викрили батька і сина, які за 3000 доларів допомагали ухилянтам втікати з країни. Організували незаконний канал 53-річний житель Одеської області разом зі своїм 20-річним сином. Вони підшукували охочих незаконно виїхати в країни Європи через невизнане Придністров'я. За їхньою вказівкою, клієнти прибували потягом на одну із залізничних станцій в області, де з ними проводили інструктаж. Після цього фігуранти власним транспортом провозили чоловіків поза офіційними пунктами пропуску до ділянки, що межує з територією ПМР, і вказували умовно безпечне шлях перетину кордону. Поліцейські затримали батька з сином за кілька кілометрів від кордону під час отримання від чергового клієнта 3000 доларів. Гроші та автомобіль у них вилучили. Чоловікам загрожує до 9 років позбавлення волі. В Одесі інкасаторська машина збила людину. Літній чоловік помер на місці ДТП. На проспекті Небесної Сотні мікроавтобус інкасаторів збив 73-річного чоловіка, який переходив дорогу в недозволеному місці. Від отриманих травм пішохід помер до приїзду швидкої. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції. Ціль зникла над морем. Ці слова під час повітряної тривоги заспокоюють кожного жителя України. Але щоб вона зникла, працюють наші захисники. Як збивають ворожі шахеди – дивіться в матеріалі наших колег з телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС». Увага! Повітряна тривога. Відбій. Ціль зникла над морем. Ми чуємо ці повідомлення щодня по кілька разів. Але що це значить? Зникла. Ось тут наші південні рубежі, де працюють Сили оборони України. Одне з їхніх основних завдань – охорона неба, до прикладу, збиття ворожих безпілотників. Ловці шахедів, як називають мобільні вогневі групи, є і у складі Сил територіальної оборони. Захист повітря від повітряних цілей, таких як шахеди і різні безпілотні апарати. Літальні. Тобто працюємо і в тому русі, і в тому русі. Ну, по ракетам там трохи інакша робота, але в цьому напрямку ми теж її ведемо. На початку всі ці шахеди, коли вони вийшли, в них висота досягала від 100 метрів там, до 200, 100-200 метрів. Пройшов час. І на даному етапі їхні висоти вже можуть досягати від одного кілометра до півтора у висоту. Змінилася і бойова частина безпілотників. Зросла від 40 до 70 кілограмів. До того ж ворог постійно модернізує свою зброю. Це дуже така страшна річ. Ми удосконалюємося, але це повинні бути прилади спеціальні, щоб досягати їх на таких висотах. Тепловізійні приціли,
планшети, різні речі, котрі допомагають збивати їх на такій висоті. Але це, ну, не дуже легка робота. Технічне забезпечення хотілося б побільше, але це коштує немалих грошей. Резерви готуються, можна сказати, що на постійній основі. В середньому за добу наші воїни на південному напрямку збивають від 7 до 14 шахедів, рятуючи життя сотням українців. Серед іншого і ось із такого кулемета. На нього встановили станіну для кулемету крупнокаліберного, Браунінг, це не секрет. Получили пікап, обслужений, дякуємо хлопцям, хто нам допомогли. Ну і почали працювати, навчатися теж, ми теж навчаємося завжди. Ну і наша праця, як говориться, привела до результату. Ці безсонні ночі, як ми вичисляли все це, і нас вдалося збивати. Була зникла, значить, ну просто так ж вона не зникла. Значить, хтось не спить, працює. Зникла – це добре. На жаль, ворог не припиняє обстріли ні на день. Тому наш захист – це безперервна, цілодобова та щохвилинна робота українських захисників. З 1 січня 2024 року російські окупанти випустили по території України 2277 ударних безпілотників типу «Шахет». Протиповітряною обороною знищено близько 86%, повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. За його словами, таких результатів вдалося досягти завдяки нарощенню бойових спроможностей мобільних вогневих груп Сил оборони України. Переважно тепла та суха погода, іноді досить спекотна, часом мінлива хмарність, але без опадів. Цей тиждень синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів бачать саме таким. Адже на погодні умови впливатиме антициклон під короткою назвою «Бі». Детальніше про кожен з днів тижня розповіли фахівці. Сонячна, спекотна погода, вдень до 30-35 градусів, вночі нижче – до 22. На погодні умови цього тижня в Одесі та області впливатиме гребінь антициклону з північного заходу під назвою «Бі». Отже, почнемо з четверга, 27 червня. Наступні доби по Одесі очікується мінлива хмарність без опадів. Повітряні потоки проважатимуть східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температурні показники нічні години 15-20 градусів, в день 26-31. По місту Одеса температура ночі 18-20 градусів, в день 26-28. В останній день робочого тижня, у п'ятницю, денна температура стане ще вища, говорить синоптик. 28 червня очікується мінлива хмарність без опадів, вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температурний фон вночі 17-22 градуси, вдень 29-34. На вікенд погода майже не зміниться. Ті, хто полюбляє спеку, одержать задоволення в повному обсязі. 30 червня, 1 липня без опадів. Температура вночі 17-22 градуси, вдень 30-35. Є й певні спостереження синоптиків щодо показників середніх температур згідно встановлених норм. Крім іншого, до важливих для жителів Одещини додаються температурні показники морської води. Середня топова температура повітря в місті Одеса впродовж декількох днів була на 2-4 градуси вище за норму. Температура морської води – 21-22 градуси. Отже, пляжний сезон у розпалі. Однак відпочинок біля моря сьогодні, на жаль, небезпечний. Офіційно обстеженим та відкритим поки залишається тільки один пляж. Тобто купання у морі зараз не є небезпечним, нагадують фахівці. Щонайменше 17% українців читають щодня, тобто кожен п'ятий. Такі дані показало дослідження від Українського інституту книги. Частка тих, хто хоча б раз на день розгортає книгу, суттєво збільшилася. Адже, наприклад, у 2020 році їх було усього 8%. Що почитати дорослим і дітям, і як читання зробити приємним дозвіллям, свої рекомендації дають одеські бібліотекарі. Читання – це найкращий спосіб відпочинку, зняття стресу та перезавантаження. Особливо влітку, коли дні довгі і пізно смеркається. Особливо під час блекаутів, коли вивільняється час, корисно його присвятити собі і книзі. Причин читати багато, розповідають експерти книжкової справи. Хтось втомився від гаджетів, хтось втомився від постійного скролінгу ленти. Взагалі дуже багато зараз приходять саме батьків, які хочуть, щоб дитина читала книгу.
паперову. Нормальну книгу, до якої звикли самі батьки. Бо помічаю, що псується зір, що псується осанка, що дитина надто багато, коли вона оце отак от сидить, вона, звісно ж, в неї певні проблеми виникають. Тому батьки повертаються до паперової книги. І це стає більшим трендом саме книга. Інший тренд – це шалений запит на книги українських авторів і літературу українською мовою. Діляться з нами бібліотекарі. Мальована історія України братів Капранових. Просто для домашнього читання, для сімейного читання заходить просто прекрасно. Про сучасні наші події – це книжка Мар'яни Савки «Залізницею додому». Це про еміграцію, там дівчинка Єва, яка була вимушена виїхати, про родину, про любов. Велика увага до українських книг засвідчує прагнення українців знати більше про історію своєї держави, про величних постатей України. Тому зараз попитом користується не тільки художня, а й наукова і документальна література. Зараз діти вже хочуть знати ту історію, яка є правдивою, яка є нашою справжньою. Багато читають саме історичних книжок, як таких монографій, нонфікшн. Наприклад, Голодомор. Трагічна подія, дуже трагічна. Як розповідати про це дітям? Візьміть книгу. А яка книга зайде дитині найбільше? Комікс. А є така книга «П'ять колосків», книга-комікс «Історія, як зникали українці». Це саме комікс, який потрібно читати разом з дитиною. Експерти пропонують слідувати наступним правилам читання. Читайте потрохи, але щодня. Корисно замінити час у соцмережах на кілька сторінок гарної книги. Обирайте ту, яку давно хотіли прочитати, що дарує вам задоволення та відпочинок. Під час читання пригостіть себе чаєм або улюбленим напоєм. Візьміть смаколики, фрукти. Незайвим буде використовувати кольорові закладки і взяти з собою книгу на прогулянку до парку на узбережжя. В Україні в цьому році змінюються правила вступу до аспірантури, повідомив очільник Міністерства освіти і науки Оксен Лісовий. За його словами, єдиний вступний іспит залишається, а прохідний бал в частині тестів загальної навчальної компетентності стає 160. І ця частина є обов'язковою для допуску до вступних випробувань закладу чи установи. Вступити на контракт до аспірантури з цього навчального року можна буде лише на заочну або вечірню форми, що не дає права на відсрочку, повідомив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Також, за його словами, збільшили кількість державних місць з 3200 до 7000. Це зроблено для того, щоб, цитую, «не відрізати можливість вступу для справжніх, вмотивованих та здібних». Кінець цитати. Окремо Лісовий заявив, що до початку повномасштабної війни щороку на аспірантуру і бюджет і контракт вступали близько 7-8 тисяч людей на основі іспитів безпосередньо у закладах вищої освіти та наукових установах. В той же час цього року для складання єдиного вступного іспиту, щоб стати аспірантами, зареєструвалися більш ніж 91 тисяча чоловіків призовного віку. Мінімум 100 гривень, максимум 1577. Такі межі індексації пенсій встановлені державою. Але цю надбавку одержать не всі пенсіонери. Чому так, відзнавалися у столичного експерта Сергія Коробкіна. В Україні відбулася чергова індексація пенсійних виплат, але перерахунок здійснили не всім пенсіонерам, або доплата була зовсім незначною. Експерт пояснює, розмір індексації і сам факт її отримання залежать від різних складових, у тому числі від того, як давно людина пішла на пенсію. Якщо йдеться про пенсії, які призначалися в останні роки, не підлягають індексації пенсії, котрі призначені в поточному році. Так? Чому? Бо вони враховують велику середню зарплату по країні сучасно. А сенс індексації в тому, щоб індексувати ту зарплату, яка підставляється формулу розрахунку. Якщо людина давно пішла на пенсію, у неї менша зарплата врахована, і вона ось має індексуватися. Сергій Коробкін навів також конкретні приклади в цифрах, як вплинула цьогорічна індексація на розмір виплат для більшості пенсіонерів. Є в урядовій постанові про індексацію пенсій, є примітка, де зазначено, що
в залежності від віку і стажу, є мінімальні пенсійні виплати, там 2000 було 2500, стало 2725, було 2760 гривень, ці пенсії зросли до 2980 гривень, пенсії, котрі були 3000 рівно, стали 3120 гривень, то тут йде градація для тих, у кого є певний стаж і досягли певного віку. В той же час, говорить експерт, тих, у кого не відбулася індексація пенсії, меншість. В принципі, індексація пенсії відбулася фактично для всіх пенсіонерів, майже для всіх. Якщо у когось пенсія не зросла, треба дивитися, ну, вже індивідуально розбиратися. Інколи буває так, що мінімальна основний розмір пенсії збільшився, так, а загальний цей не змінюється. Все одно і ці мінімальні стандарти, вони також трішки зросли. Водночас експерт пояснив ситуацію про мінімальну надбавку та у яких випадках вона нараховується. Наприклад, людям, які вже накопичили пенсію під час останніх економічних змін і вийшли на пенсію протягом останніх 3 років, по факту індексацію не проводять, а додають так звану втішну надбавку, яка складає не менше 100 гривень. Бо згідно з постановою уряду, розмір індексації не може бути меншим, ніж ця сума. Колись ті, хто працює, з нетерпінням чекали на відпустку, відкладали гроші, будували плани. Зараз війна розділила багато сімей. Хтось воює, хтось поїхав в іншу країну. Фінансові можливості у багатьох одеситів теж обмежені. І як містяни планують провести літні відпустки, дізнавалися наші кореспонденти. Під час війни життя змінюється майже у всіх. І мова йде не тільки про нерви та настрій, а й про роботу, фінанси, можливість відпочити. Колись багато хто влітку брав відпустку, щоб відпочити всією сім'єю, відправитися в подорож або просто ходити на пляжі в Одесі. Зараз це є можливим далеко не для кожного з різних причин. Весело, коли можна було з сім'єю кудись поїхати разом. А зараз, звісно ж, батько не може виїхати нікуди і не можемо навіть там на море піти вільно. Хоча він вже майже непризовного віку. Життя помінялась, безусловно, звісно ж. Но несмотря ні на що, продовжуємо жити і радуватися житті, наскільки це можливо. Ну, так, можливо, до Карпат, але планую переїзд, тому роблю медкомісію. Ось, тому й не їду нікуди поки. Тим не менш, говорять наші співрозмовники, відпочивати потрібно, бо це допоможе хоч трошки позбавитися стресу, змінити картинку перед очима. Шикарно. Виїжджала. Куди виїжджала? В Грецію. Так, плануємо і вже були, і ще плануємо. Тому що все одно відпочивати потрібно, як не крути, відновлювати нервову систему зараз ще більше, ніж в спокійний час. В Парижі були. Декілька днів. Ось. Ну і ще хотілося б кудись на море. Тому що у нас на море ходимо, але трошки, ну, все одно тривожно у нас на пляжі знаходитися. До речі, багато українців відправилися до інших країн зовсім не для відпочинку, а просто щоб поїхати від вибухів та тривог. І це вже зовсім не відпустка. Але це дало можливість порівняти життя там і в Україні. І багато в чому переваги на боці рідної країни, говорять наші респонденти. Ну, звісно, тривожно, але я не знаю, ми якось звикаємо. Я не знаю, чи можна так сказати, звикаємо. Ми просто були за кордоном, багато де були, і в нас досить непогано, я вам скажу. В нас і сервіс непоганий, в нас і море класне, в нас красиво, в нас все є, що треба. І ми в цьому впевнилися, коли побували за кордоном. Психологи говорять, в умовах хронічного стресу дуже важливо дарувати собі моменти радощів, навчитися бачити красу навкруги. Таким чином, відпустка тепер стала не розкішю, а необхідністю для збереження психічного здоров'я та сил, які ще всім нам знадобляться. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.